Силові протистояння, протести, блокування трибуни, викриття та вигнання зрадників, руйнування паркану біля Верховної Ради. Досить резонансно розпочалась робота у депутатів-націоналістів новосформованої Верховної Ради, серед яких був і обранець рівнян по 152-му мажоритарному виборчому округу Олег Осуховський. Каже, усі два дні сесії націоналісти вимагали у колег одного – виконувати закон. Нелегітимним, на їх думку, було обрання прем'єр-міністра та створення фракції комуністів у парламенті. Як зазначає Олег Осуховський, у регламенті чітко зазначено, що утворити фракцію у Верховній Раді можуть лише ті партії, які прийшли до парламенту за партійними списками і мають депутатів-мажоритарників. Партія регіонів, тобто регулярно порушувала закон України, порушила Конституцію України, регламент. І, звичайно, що ми не могли на це дивитися. І ми блокували трибуну і не давали голосувати партії регіонів. Тобто, знаєте, тим піаністам, які голосували постійно в шостому скликанні. Особливої ейфорії від перемоги Олег Осуховський, каже, не відчуває. Нині настали робочі будні. Народний обранець вирішує, у який комітет в парламенті буде входити. Більше схиляється до правового. Знаєте, ейфорії такої не було, але зараз ми відчуваємо величезну відповідальність. Тобто, як і я, депутат, так і фракція. І, власне, очікування були такі, як вони є. І, звичайно, що в майбутньому ми маємо мати вже фракцію не 137 чоловік, а 137 чоловік, як мінімум. Так що будемо над тим працювати, будемо готуватися також до місцевих виборів і будемо продовжувати разом з громадою перемагати і йти, і захищати інтереси як і громади, так і України загалом. Загалом депутати від «Свободи» сформували першу націоналістичну фракцію у Верховній Раді України. І це війде в історію, констатує Олег Осуховський. Нардеп сподівається, ця політична сила стане зерном, що успішно проросте на ґрунті формування потужної української державності. Втім, чи буде в нашій країні той довгоочікуваний урожай змін, поки невідомо, тож люди чекають хоча б на перші паростки. Ірина Мороз, Леонід Сипатий, випуск новин.